Ситуація, якщо воно нам не потрібне буде, зараз будуть дивитись, то я просто віддам. Я з людиною договорився, домовився, значить, віддам, і вона його забере назад. Якщо потрібно, то я заміню. Ну, будемо зараз розбирати. Зараз я відкручу тут два болтика і будемо дивитись, що значить і далі, і як. Перед цим, як я буду відкручувати, слухаємо звук. Десь півтора, але будемо виясняти все по черзі, чи це тормозні колодки, які змінювались, чи це колодки ручника. Зараз відкручу і будемо дивитись далі, що робити. Ось, дивимось. Люфт трошки є. Напевно, будемо, я думаю, але тарабана самого цього нема. Будемо зараз дивитись. Так, значить, відкрутив. Але тепер перевіряємо далі. Десь щось підтирає. Десь всередині. Дивимось. Ну, що скажу. Не експерт, це другий раз в житті я сам це дивлюсь, розбираюсь. Ну тут явно, що якщо ржаве, дуже ржаве. Значить, зараз я зніму резинку цю, пильник. Дивимось, що тут. Ну, я думаю, якщо тут всередині, так, ну, не факт, що і там, ну, треба дивитися, значить. Але звук цей, що йде, у нас під тира, це сама тормозна. Раз ми вже розібрали, то будемо передивлятися все, що тут і як. Причина, що є. Будемо міняти повністю цей набор, а це я зараз теж подумаю, але це ходить, бачите, хорошо. Ну, люфт є. А тут, ще більший. Ну, їх два роки назад мені міняли на СТО. Ось, бачите, який. Тут більший. Також вижимається. Ну, воно не цокотить, нічого не цей, але півтора при торможенні. Це значить, що до колодок також треба дивитись. В общем, зараз щось будемо предпринімати. Так, що у нас тут? Ну, може ще будь-що. Тут у нас трос ісю йде ручника. Може бути, що трос десь заржавів, на ручник поставився, і ручник попустився, він може бути, що не опускає до кінця так, як треба. Опять же, ну, два роки також назад він мінявся, стільки ж тут пройшло. Просто на станціях, як міняють трос, то я вам скажу, що я впевнений, що туди ніхто його середом нічого не зможе. То взяли, поставили його і все. А він проходить время, він ржавчина хватається і все. Ви ж бачите, що ці всі слабі місця, де днище, це колеса, все, все бачите, що робиться. Це все корозія йде. Все тільки треба змазувати, за цим дивитися і так далі. Так, зараз відео на паузу, будемо далі розбиратись і по ходу я буду розказувати, що тут і як. Так, значить, продовжуємо. Витягнув я цей поршеньок, бачив, що, ну, всередині нам, в принципі, хоч тут і кучержі нам все одно, нам головне тут ці краї ще йдуть. Він більш-менш, наче, непоганий. Але ось є, бачим, я зараз буду зачищати, якщо це вже
не гладенька, то вже, мабуть, будуть замінювати більше всього, що. Зараз подивимося. Якщо це грязь тільки, то я вичистю. Якщо вже і царапаний, воно ржа, то вже смисла нема, буду заміняти на нове. Відео приостанавливаю, бо дощ іде, зараз продовжимо трішки пізніше. Так, значить, продовжуємо наше відео. Значить, всі деталі я не знімав, тому що пішов дощ, все ось мокре, не було можливості. Значить, дану причину тертя ліквідував, був, зробив, значить, поставив сюди поршень. Той, що я показував, зараз я покажу. Це старий, я зараз покажу. Ось що старий. Ну, він не заржавіє, якщо що, його можна буде ще використовувати, коли новий я купив. Поміняв сюди направляючі, повністю резиночки, все. Тут і комплект, і болтики йшли. Заодно все ось працює. Чітко позмазував, потім що я зробив? Подивився до колодок, чи все добре. Колодки тут міняні 2 неділі назад, нові. Хай т'ють. Потім, ну, поршень з рівнобором поставив повністю, процес не знімав, як я раніше сказав. Значить, знімав я скобу, оцю скобу. Вона прикручується, тут один болт і знизу ще один. Також, ну, це все знімалося само собою. Потім відкрутив отут болтик, зняв цей барабан тормозний. А внизу тут шестерня є. І це була причина того, що терло. Я взяв отверткою, і, значить, було вона зажата. І отверткою я її вигнув. По максимуму джав. Якщо буде далі підтирати, то я вже буду далі всередині. Зараз всередині покажу, де знаходиться, значить, може хто не знає, хто знає, де знаходиться тросик, де натягується і розпускається. Зараз ми підійдемо і покажу вам. Значить, і тут кришечка така, я її, вона все була тут. Ну, так, тут отверточка я відщелкнув, ось. Це я просто показую, як воно було. І тут плохо видно. Але ключ тут треба. Ось тут на 12, по-моєму. Ключ звичайний туди не піде, треба трубчати сантиметрів 10-15 ще був. І потім під отвертку, щоб. Ну, подобний ключ, що свічки ми відкручуємо в авто, то такий ключ треба. Ну, в принципі, те, що хотів, вирішив. Зараз основна задача, я зараз ставляю колесо сюди, обтягую все і пробую виїжджати. Після того, як зараз я проїдусь пару кілометрів, ну, попробую, як воно буде терти, не буде на ходу. Бо так то наче все добре. Ось, бачите? Нема вже того тертя, що було. То, в принципі, те, що хотів, зробив. Да, часу багато потратив, але це все опит. В принципі, сложного нічого нема. Дощ трошки перебив. І телефон я не знімав, так би я більше процесів самі показав би, ну, маємо, що маємо. Значить, це ще не кінець відео, зараз я, як сказав раніше, ну, перепровірю і далі розказую, що як вийшло. Чи причину ліквідували, чи не ліквідували. Значить, хто ще не підписався на канал, обов'язково підписуйтесь на канал. Можете писати коментарі на всі відвічу, задавайте питання, в кого які ці, що знаю, чим зможу, допоможу. На механіка я не вчився, я сам так все, десь хтось щось сказав, там,
читаю інформацію, дивлюсь, як люди роблять, і потихеньку треба самому вчитися, бо за все платить сильно не те, що можна, то можна й самому робити. Тут яма, в принципі, не треба, нічого тут такого. Але ж краще в гаражі. Так що підписуйтесь на канали, ставте лайки, якщо сподобалось відео. Ну це ще не кінець. Так, любі друзі, допровіряв, значить, тільки що я 2 кілометри проїхав. І вирішив перевірити, як машина буде себе вести, розганявся, притормажував. Накат взагалі отлічний. Не скрипить, не шумить. М'ягесенько все їде, робить. Ну, в общем, час потратив і не зря. Долив, ну, долив тормозної жидкості трошки, бо там не вистачало, трошки викапало. Значить, все перепровірив, все добре. Значить, була причина у колодках ручника. Ну, але і інше також я зробив, то вже я знатиму, що в мене вже тут все порядок. Не треться ніде нічого, все добре. Так що, все добре, все працює. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Пока-пока.